Скажу відверто, я не надто релігійна людина, і цьогорічні обмеження великодніх богослужінь і святкувань не додали мені дискомфорту. Але я ставлюсь з повагою до вірян усіх конфесій і розумію, що для них ці зміни є відчутними. Окрім того, від дотримання цих обмежень зараз залежить життя і здоров'я нас усіх, бо вірус не зважає ні на регалії, ні на віросповідання і виключень у святкові дні не робить. Сьогодні буде непростий ефір. Ми зібрали у студії священнослужителів різних конфесій і маємо можливість просто поговорити про Великдень під час пандемії. Мене звуть Дарина Романська і це ток-шоу «Просто непросто». Отже, сьогодні говоримо про те, як вірянам дотриматися усіх великодніх таїнств і обрядів і при цьому не спровокувати ще більшого піку пандемії. Дуже вдячна, що ми можемо обговорити це саме в такому форматі, оскільки переконана, що глядачам важливо почути думку з цього приводу саме священнослужителів. І ще зверну увагу глядачів, що зараз уся знімальна група працює в масках із дезінфекторами. Ми всі дотримуємося профілактичних заходів і вас закликаємо робити так само. Маски ж ми знімаємо виключно на час ефіру, щоб уникнути браку по звуку. І ми починаємо за традицією із питання, на яке я попрошу вас відповісти коротко, але аргументовано. Якщо на святкове богослужіння, попри усі застереження, масово прийдуть люди, ви пустите їх в церкву? Прошу почати вас. Враховуючи всі особливості карантину і те, як зараз змінюється різко статистика в плані захворювань, то на час звершення пасхального богослужіння двері храмів будуть зачинені. Богослужіння будуть звершуватися суто в закритому форматі. Там з допомогою онлайн-трансляції буде транслюватися богослужіння. І лише на момент освячення в день, можливо, будуть відчинятися ворота храмів, і в кількості там до 5 осіб будуть пропускатися люди на освячення, якщо вони прийдуть масово. Все ж таки, за цей період, то там 2-3 тижні карантину, ми всіх попередили неоднократно про те, що пасхальні свята ми проводимо вдома. Є чітка позиція владики митрополита Іосафа по цьому питанню із застереженням, що молимося вдома, щоб не ризикувати ні своїм здоров'ям, ні здоров'ям своїх близьких. Отець Іван, я уточню. Тобто у церкву не пустите? Не пускаємо. Добре. Скажіть, будь ласка, ви, отець Іван, як у вас це буде відбуватися? Українська греко-католицька церква все робить для того, зокрема через засоби масової інформації, щоб людей попередити, що богослуження є обмежені тільки до 10 осіб в храмах. Це тобто ті особи, священники і безпосередньо, які задіяні до самого богослуження. Сподіваємося, що масового скупчення людей не буде, люди є розумні, що люди все ж таки прислухаються до цих порад, але якщо би прийшли люди, то ми будемо робити для того, щоб вони богослуження могли почути на подвір'ю храму, зберігаючи відповідну дистанцію. Також відповідь – ні. Безпосередньо. Ну, у церкву – ні. Отець Християн, я знаю, що у вас, власне, вже є досвід із цим. Як воно у вас відбувалося і чи пускали ви людей у церкву? Я можу сказати так, що я дуже переживав, коли почався карантин, як це все буде, як жити пасхальні свята, але з допомогою прийшов приклад згори. Папу Франциска, який служив в Страсну П'ятницю, літургію сам, чи інші богослужіння, які були по трансляції з єпископами, які дали приклад нашим вірянам, що дійсно краще залишитись вдома. І ми ще до того, коли почався карантин в Україні, ми під час кожної служби недільної казали, будьте розумні, не забувайте про цю Божу заповідь, яка зобов'язує нас захищати своє життя. Не вбивай себе та інших через нерозумну поведінку. І ми так домовилися з парафіянами, що тільки три сім'ї, як представники наших вірян, які живуть поруч храму, тобто їм пройти 200-300 метрів до храму, будуть брати участь як представники наших парафіян у богослужінні. Інші залишились вдома. Угу. І, Владика Марк, відповідь ваша з цього приводу. Чи пускатимете ви? Православна церква України з початку карантину вже ввела всі обмеження у загальні богослужіння, які держава просила ввести. Так? Тому наші вір'яни знають, що богослужіння всі є закриті, загальні. І тому на Пасху ми не очікуємо, що на саме богослужіння буде масове зібрання вір'ян. Вони у нас дисципліновані, повідомлені, відповідальні.
Але зрозуміло, що для благословення пасхальних кошиків, для того, щоб вони не скупчувалися, якщо такі люди будуть приходити, не знайдуть альтернативи, так, то наші священники будуть у певні години у суботу і в неділю і будуть в індивідуальному порядку приймати, окроплювати і відпускати їх додому, щоб не збиралося їх двоє-троє в одному місці. Тому я думаю, що все буде добре, не треба панікувати. Звичайно, що кожен відповідальний і за своє життя, і за життя своїх близьких. І ми, як ніхто, цінуємо життя. І тому і наші вір'яни будуть слухняними громадянами держави України. Ну, ми всі сподіваємося на це, але все ж повністю виключити, що буде масовий наплив людей, ми не можемо. Тому, власне, я її уточнюю. Тож, у церкву, усередину... Храми закриті, і закриті. Служба проводиться у храмах всередині закритих. Втім, власне, ці застереження не від усюди лунають. До прикладу, намісник Лаври владика Павло ще 13 березня закликав вірян ходити на богослужіння, попри пандемію і заклики влади цього не робити. Скажу, що відповідне відео і досі опубліковано на каналі Києво-Печерської Лаври на YouTube, і там понад 477 тисяч переглядів. Тож, офіційну позицію церков ми вже зараз почули, але я, власне, вчора промоніторила багато матеріалів, все-таки на богослужіння ви запрошуєте. Вони будуть відбуватися на вулиці, але все ж ви запрошуєте. Чи я щось неправильно зрозуміла? Якщо є якийсь документ, який це публікує, в нас на межах Кіровоградської єпархії, безпосередньо в нашому місті, тому що мова йде зараз за наше населення, є декілька розпоряджень на протязі всього карантину про те, що людям треба молитися вдома і не ризикувати ні своїм здоров'ям, ні здоров'ям своїх близьких. Угу. Останнє розпорядження за 14 квітня, де наголошується, що на період Страсного тижня і святкування Великодніх свят молимося вдома. Не відвідуємо храми, тому що храми будуть зачинені. Я говорила саме про звернення предстоятеля Онуфрія, про те, що все ж таки богослужіння будуть відбуватися на вулиці. І, тобто ви приходьте, ми зробимо усі необхідні заходи, але все ж. Ну, скажімо так, я чому так допитуюся? Конкретно, так або ні. Я чому так допитуюся, тому що є все ж велика різниця. Приходьте, але ми будемо обережні, і не приходьте взагалі, залишайтеся вдома. Окей, далі продовжу. Зараз Києво-Печерську лавру закрито на карантин. На жаль, там виявлено понад 90 хворих на коронавірус. І померли вже 3 ченці. Зараз богослужіння проходять в закритому режимі з онлайн-трансляцією, але навіть у такому форматі священнослужителі контактують один з одним. Розкажіть, будь ласка, які заходи профілактики введені зараз усередині церков? Ну і, власне, також почну з вас. В межах нашого міста, так, усередині. В межах нашого міста по храмах Української православної церкви те, що не допускається в храмі більше як 10 осіб, одночасного перебування – це факт, який виконується з самого початку карантину. Відбувається систематичне дезінфікування поверхонь, ручок, дверей. Всі священнослужителі, це, до речі, видно і по онлайн-трансляціях, і по фотографіях з богослужінь, всі священнослужителі звершують богослужіння в масках, навіть от при контакті і на близькій відстані один від одного, всі дотримуються цих правил. Іде дезінфекція обов'язково, і богослужбової утварі, тому що навіть саме причастя, воно звершується з дезінфекцією ложки, якою причащають людей. І дезінфекція заключається в тому, що видається разовий посуд для причастя, для запивання причастя, для витирання губів застосовуються разові серветки. Систематично провітрюються храми, протирається підлога з дезінфікуючими засобами. З самого початку існування карантину в храмах почепили такі оголошення поруч з іконами, що хто приходить в храм, переконливе прохання, до ікон не підходити і не цілувати. Тобто молитися з відстані. Навіть так. Така от позиція. Добре, скажіть, будь ласка, які заходи зараз в житті у вас? Я скажу так, що в нас набагато простіше в Римо-католицькій церкві. Чому? Тому що в нас набагато менше вір'ян. Вони вже маючи досвід недільних богослужень і маючи можливість дивитися трансляцію онлайн, вони дотримуються карантину. І так, звичайно, так як всі, не більше 10 осіб, священники
дивляться за тим, щоб проходила дезінфекція у храмі, щоб всі норми карантину були дотримані. Щоб дійсно пережити цей час дуже складний, але також, щоб можна після цього далі продовжити служіння. Угу. Я скажу відверто, в мене було заготовлено цілий блок питань стосовно літургійних практик, які зараз довелося змінити. Але розумію, що багато є таких заходів, які, прикликаються або спільними є у вас. Звичайно. Тому долучайтеся, будь ласка, до обговорення. Скажіть, будь ласка, як у вас це відбувається? Практично те саме. Як ви контактуєте один з одним безпосередньо? Тому що це ж зараз ми намагаємось уникнути будь-яких контактів. Не вітаємося за руку. От це, до речі, важливо. Стараємося між собою зберігати дистанцію. Навіть за престолом, коли ми стоїмо разом. Ще один священик, з яким я співслужу. І з вір'янами також, щоб все ж таки було витримано принаймні 2 метри по можливості. Мав такий випадок, що незнайома людина зайшла і йде прямо до мене. Я зразу: вибачте, будь ласка, але зупиніться. По такий час. Тоді людина пригадала, то ж час карантину є. І також стараємося, щоб храм був провітрений, щоб дезінфікуючими засобами були оброблені і ікони, і ручки. Хоч просимо людей і бачимо, що люди дослухаються до цих порад, щоб до ікон не прикладатися, не цілувати ікон. І зараз ми маємо такий день, що коли ми виклали святу плащаницю, нормально є в попередні роки і взагалі в нашій літургічній традиції, коли люди приходять і прикладаються до плащаниці, як до надзвичайної святині, особливого такого святого місця, де покладений Ісус Христос у гробі. Але ми зараз зробили так, що можуть тільки вклонитися. Угу. І все, доступ до плащаниці є закритий. Навіть фізично не може людина підійти, щоб тим самим убезпечити, щоб люди не цілували і не прикладалися своїм тілом. Є щось додати? Бачите, ви тут наводите приклад монастиря. Це певна особливість, там є відносно храмів, так? Тому що в монастирі живуть ченці, живуть гуртожитним життям, келії, коридори, де вони всі живуть, спілкуються. І, звичайно, що там є більші загрози розпоширення вірусу. Я у храмах це інша специфіка. Відверто кажучи, я цю тему зачепила лише тому, що мене дуже сильно здивував заклик про те, що приходьте на богослужіння, незважаючи на ситуацію. І також лунала така інформація у мережах про те, що не можна заразитися під час причастя. І це досить дивно виглядає, оскільки ми маємо відповідати за слова не лише ми, як там представники масової інформації. Звичайно. Взагалі будь-які люди, у яких величезна аудиторія, які їх дослухаються. Я перепрошую, що втрутилась. Бачите, є певна складність. Є вірянин, візьмемо село, так, де людина відвідує магазин, йде на пошту, йде до лікаря, а їй кажуть: от ти можеш туди піти, зберігаючи певні карантинні норми, а зайти в храм поруч ти не можеш. А чому? Тобто, якщо ми не проводимо загальних богослужінь, то чому ми забороняємо людям взагалі прийти до храму в будь-який момент, священники на місці, щоб вони поспілкувалися, щоб людина помолилася, одним словом. Я б не хотів, щоб тут зараз такий момент складний, ми починали шукати крайнього, хто є розповсюджувачем цієї хвороби. Звичайно, що заклики до загальних богослужінь, вони не до кінця продумані є, тому що чи зможе людина, яка скликала багато людей на спільне богослужіння, забезпечити оці всі норми карантинні? Не зможе, так? Тому тут таке питання, я не буду його зараз коментувати, ні оправдовувати, так? Але те, що людина має релігійні потреби і шукає їх задоволення, то потрібно знайти такі можливості, щоб людина це собі могла досягнути. Дивіться, справа в тому, що є внутрішня потреба нас, християн, збиратися разом. Так? Ми як одна родина, ми хочемо відчути єдність, спільність нашу. Ми розуміємо, що зараз такий момент, де ми це не можемо робити. І заради свого здоров'я і здоров'я своїх близьких ми лишаємося в ізоляції. Це є непросто.
кожній людині. І, звичайно, що не можна зараз цей негатив, який в нас є, доводити до такого безумства, що давайте ми одних будемо взагалі звинувачувати у всіх гріхах, іншим будемо дозволяти там робити якісь певні речі. Ну, скажімо, от візьмімо супермаркети великі, люди збираються, люди ходять, так? Візьмімо нашу Верховну Раду. Тобто, от я б хотів, щоб коли ми говоримо про карантин, щоб це були загальні норми, розумні норми, де ми будемо боротися із хворобою, а не з вірою людей, і не з переконаннями людей. І взагалі треба розуміти, що може таки настати час, що ми з цим вірусом змушені будемо жити. Тобто, що він не з'явився на якийсь певний момент, а він буде поруч з нами. І нам треба навчитися жити, працювати в таких умовах, що є загроза цього вірусу. Я розумію, про що ви, але все ж це трохи різні види, ну, скажімо так, фізичного контакту. І от стосовно цього, зазвичай там на Страсному тижні віряни масово йдуть до сповіді, що передбачає досить близький контакт зі священником. І як це відбувається зараз? Чи дотримуєтеся ви умовно дистанції у 1.5-2 метри? Дивіться, священник теж піклується про своє здоров'я. Він має родину, він має сім'ю свою, він не хоче принести до своєї сім'ї загрозу. І, звичайно, що він використовує всі ці засоби, які унеможливлюють передачу вірусу. Тобто він сам зацікавлений в тому, щоб бути здоровим і щоб віряни його були здорові. Тому, звичайно, що там, де є ця можливість, дотримується дистанція, є маски, є рукавички, є дезінфікуючі засоби. Тобто все те, що держава пропонує для того, щоб обезпечити себе від зараження, ми це використовуємо в тій мірі, в якій це можливо використовувати. Ви заговорили дуже гарно за сповідь. Це є ще одна тема, яка нас тут присутніх об'єднує. Бо я думаю, що в всіх конфесіях є таке християнське правило, дуже важливе правило, що кожен християнин принаймні раз в рік, в великодному часі, має прийти до сповіді і також прийнятись Пресвяту Євхаристію, тобто прийняти тіло і кров нашого Спасителя, запричаститися. Як з цим питанням є в нашій Українській греко-католицькій церкві? Ієрархія нашої церкви дала таке звільнення від сповіді, але на час, не взагалі від сповіді. Mm-hmm. Тобто цю великодну сповідь ми переносимо за межі карантину. Вже трохи почали говорити стосовно цілування ікони, причащання зі спільної чаші. Вони зараз можуть бути смертельно небезпечними в умовах пандемії. Ви казали про те, що відбувається дезінфекція, що використовується. Могли б ви детальніше на цьому зупинитися? Яким чином відбувається дезінфекція? Наскільки, коли використовуються одноразові посуд, серветки і так далі? В Українській православній церкві на сьогоднішній день, от в умовах карантину, причастя відбувається таким чином, що, по-перше, для причастя заходять по одному в храм, тобто людей пускають з вулиці, там вони, відповідно, тримаються на дистанції. І ми розглянули такий варіант, щоб люди попередньо записувалися на причастя, там на 8 ранку, на 8.30, на 9, і там по 10 осіб. Тобто, щоб не було масового скупчення, щоб всі не зійшлися одночасно. І саме причастя, воно виглядає в такий спосіб, що священник виходить з чашею, де тіло і кров Христа, і подає кожній людині, яка підходить до причастя, ложка така спеціальна є, богослужбова. І ця ложка або кожного разу вмочається після причастя в спирт і в гарячу воду окріп, витирається, і потім нею подається причастя наступній людині. Або ж застосовуються разові просто ложечки пластикові для причастя кожної людини окремо. Далі, після цього моменту, відбувається таке поняття, як витирання губ людини. То воно відбувається витиранням серветки для кожної людини окремо. І третій момент – це те, що людина переходить до запивання причастя. Є така от рідина, запивка вона називається в церковному середовищі, там вино поєднується із водою. І от цією рідиною людина запиває причастя і їсть там просвору. То все це видається в разовому, там і посуді, стаканчик разовий, і разові пакетики. І люди, які допомагають в цьому, да, там
помічники священників. Вони теж в перчатках, в масках дезінфікують руки, тому що це процес дуже відповідальний. Так, це, до речі, от виклик для всіх нас, тому що ми зараз обговорюємо такі якби детальні моменти, але це насправді виклик, тому що для кожної конфесії, для церкви в цілому, це зараз момент перезавантаження. Можливо, за цей період, от скільки років існує церква, християнське суспільство, відбулось багато різних нагромаджень, які от просто блокували доступ людині до Христа, до чаші, до причастя. А зараз ці процеси відпадають автоматично. Лишається лише сам Господь, і доступ до нього максимально вільний. Але щодо причастя, дивіться, я от сиджу, роздумую, я не знайшов жодного випадку, щоб хтось заразився через святе причастя. От то цікаво, можете ви навіть в інтернеті пошукати. Це тема. Навпаки, ну, досить важко прослідкувати, звідки. Ну, тобто, можемо не мати 2 тижні зовсім ніяких симптомів, а потім... Вже сама субстанція, бо кров Господня, це є, вона складається з вина природнього. Вже саме вино, як субстанція, дезінфікуючим засобом. Навіть в медицині це відомо, що використовується як дезінфектор. Ну, я б хотів додати, що Православна Церква України, і, зокрема, ми в своїй єпархії, починаємо привчати людей до того, що сповідь і причастя – це різні таїнства, їх розмежувати між собою. Сповідь – це коли людина має внутрішню потребу і докори сумління, і хоче змінити своє життя. Так? Причастя – це регулярна потреба засвідчити свою єдність з Богом і єдність між нами, християнами. Власне, і суть кожного нашого богослужіння і зібрання нашого в храмі – це є причаститися. І до такого способу, як сказав отець Іван, ми ще практикуємо інший спосіб причастя своїх вірян – це подання причастя в руки самих вірян, які вони перед цим дезінфікують, і самі себе причащають. Тобто, це повернення майже до першопочаткової практики. Зрозуміло, що під тими викликами церква буде деякі практики, можливо, переглядати. Я думаю, що багато що і лишиться так, як і було до карантину, тому що церква в певні моменти, коли є криза, має різні способи, щоб своє служіння далі і звершувати. А в звичний час повернеться до звичного звичних практик. Але, можливо, і ця криза несе певні зміни у наше церковне життя. Тому будь-які виклики треба сприймати як можливість переглянути, переосмислити і свої цінності, і своє життя, і нести ці корективи, які будуть корисні для наших вірян, ну і для нашого особистого життя. Тому я б не робив зараз з коронавірусної інфекції якусь таку трагедію величезну. Це один з викликів, які ми маємо як люди гідно пройти, лишатися людьми, мати повагу між собою і зберігати віру в Бога. І, а ті практики, які ми маємо, вони є знаряддями для спасіння, а не ціллю нашого життя. І тому, от, коли ми говоримо про причастя, нам не так важливо спосіб причастя, як саме причастя. А вже спосіб ми знайдемо, як наших вірян причастити. Ну, спосіб все ж таки відіграє важливу роль, тому що навіть ту інформацію, яку ви озвучили стосовно вина, вона може сприйматися по-різному. Люди можуть вважати, що умовне вино є панацеєю і не бути обережними у тих моментах, де було б необхідно це робити. Але я бачила, що ви хотіли додати стосовно змінення цих практик. Я можу сказати так, що коли йде про причастя та святу сповідь, що вже в Римо-католицької церкві досвід вже довгий, який каже, що цей час Великодні і Великодня сповіді, вона розкладена з Вербної неділі по свято Пресвятої Трійці. І це вже є майже 40 років. Тобто наші парафіяни мають досвід, що не обов'язково маємо в цей час, чи в Вербну неділю, чи в Пасхальну неділю, чи зараз, після цього, приступити до сповіді. Тобто тут, можна сказати, є 2 місяці на те, щоб приступити до сповіді. І друга річ, яка стосується святого причастя, вже також 30 років, це якби розвиток літургії, також різних питань до того, як це має все виглядати, вже
є така можливість, як я кажу ще раз, 30 років, що можна причащатись на руку. Також папа Франциск заохочує до того. Звичайно, це також вибір людини, яка приходить до причастя. Ми не можемо сказати, всі беремо на руку, або всі причащаємось так, як це було завжди. Це вибір, але також нікого це не дивує. Немає таких людей, які кажуть, я не буду брати на руку, бо це тіло Христове, я недостойний. Вже практика показує, що віруюча людина, вона вперше буде слухняна. До того, що каже єпископ, до того, що каже священник, і до того, що каже влада. І збираючи ці всі вказівки, ми вчимо людей, як вести себе. Щодо святого причастя, то в Українській католицькій церкві ми давно мали таку практику. Ми причащаємо під двома видами, як і наші брати православні. Давно така практика була, щоб вірні, які приступають до святого причастя, так відкривали свої уста і голову підносили, щоб ложечкою навіть не торкатися губ. І це дуже, дуже оправдовуюча, дуже гарна практика була. І цілком нормально вона прожилась. Просто хочу вже фіналізувати наш блок стосовно профілактичних заходів і так далі. І я розумію, що я надто деталізую. І все ж я маю спитати таку річ. Чи дезінфікуєте ви ікони? Ну так, вони ж всі під склом. Тому скло протирається дезінфікуючими засобами. Але крім того, що вони дезінфікуються регулярно, так як і всі поверхні, до ікон ніхто не прикладає. Регулярно це як часто? Кожні 2 години. Ну, я розумію, що є такий заклик до вірян, ви казали, що на зараз не прикладатися, але все ж, ну, ми ж не можемо це контролювати або, ну, безпосередньо там відганяти людей, які все ж таки це роблять. Чекайте, як не можемо контролювати? Кількість людей в храмі обмежена. Якщо, наприклад, от в храмі знаходяться там 2-3 особи, які чергують, тобто вони знаходяться біля дверей, пропускають людей в храм, слідкують, скільки людей знаходиться в храмі в цей момент. Тобто це не відбувається хаотично, що зайшла група людей. Тобто є прям конкретний... Конкретні люди, які закріплені і контролюють кількість людей і говорять про те, що час перебування в храмі там 5-10 хвилин. Тобто це не може бути довго. Звісно, ми не можемо виганяти, але і говоримо про те, що зараз є обмеження. Тому ми просимо відноситись до розуміння. Це стосується людей, які, наприклад, не є основними парафіянами. А парафіяни всі інформовані давно і вони всі знаходяться вдома. Ну, я б хотів тут додати, що потрібно трішки з іншого боку глянути. Кожна доросла людина відповідальна за свою безпеку. Тобто ми ж не можемо бути такими наглядачами за кожною людиною. Як маленькі діти, що тут не рухайте, тут не йдіть. Людина сьогодні має включити свою свідомість, відповідальність. І коли вона приходить чи в магазин, чи до храму, чи в інше якесь місце, то вона має дивитися, що можна торкнутися, що не можна. Де себе застерегти від чогось. Тобто тут я б закликав всіх людей бути відповідальними. Бо треба вже дорослішати. Ми не маленькі діти, яких має хтось взяти за руку і водити, і щось забороняти, щось дозволяти. Продовжимо стосовно протидії пандемії, власне, коронавірусу. Хочу переглянути з вами відео, яке активно обговорювали у мережі. І мені дуже цікаво саме ваш коментар. Але спочатку відео. Дивимось. Будь ласка, чи справді це може допомогти і яким чином? Це тема дуже, з одного боку, якби рахуючи коментарі, які писались під тим відео, непроста. Ви слідкуєте за коментарями? Ну, не за всіма, геть детально, але деякі бачив. Як віруючі люди,
всі християни. Ми прислухаємося до слів Христа, який каже, якщо будете мати віру як зерно гірчиці, там іде мова про пересування гори величезної. Тобто Господь говорить про те, що наша віра, вона має велику могутність, велику силу, велику впливовість. І якщо розглядати безпосередньо от цей випадок, позиція нашої єпархії на момент, коли розпочиналася пандемія в нашому місті, коли починався карантин, це було якесь от рішення, яке застосовувала церква. Тому що не було інструкцій, як діяти, що робити, що говорити, як на що реагувати. Тому що по факту, я вже говорив на початку, що це виклик для всіх. Не тільки для церкви. Це виклик для всього суспільства. І кожне середовище в нашому світі, воно якось пристосовується і намагається якось реагувати. Враховуючи те, що свята вода і богослужіння, на яких ця свята вода освячується, завжди в історичному контексті вони відігравали таку от зцілюючу силу. Властивість, яка допомагала там зцілювати і хвороби, і очищати помешкання. І в нас є така традиція на хрещення Господнє, коли освячується помешкання святою водою, коли люди приходять і освячують воду, коли цю воду люди споживають там для здоров'я. Це момент, який присутній в церкві. І тоді, от було, здається, два таких випадки, дві неділі підряд, от духовенство на автомобілях їздило по місту і освячувало вулиці. Я перепрошую, якщо стосовно порушення правил дорожнього руху? Ну, тому що так стоячи їздити не можна, я перевіряла. Ну, по-перше, там ці священники, вони були зафіксовані, вони були пристібнуті пасками до автомобіля. Другий момент, що коли ми зараз говоримо про порушення правил дорожнього руху, давайте тоді конкретно, які були порушені правила, крім того, що ці священники стояли на автомобілі. Я, власне, про це. Да. Автомобіль сам не порушив жодного правила, водій, який сидів за кермом. Другий момент, яка ціль була цього процесу? Ціль – допомогти нашому місту, нашому суспільству великому, справитися з тим, що на нас насувалося. Звісно, можна зараз знайти ряд аргументів і за, і проти. І тому, якби, це вже покладається на відповідальність суспільства. Чи це критикувати, чи це засуджувати, чи навпаки це сприймати як якийсь вчинок, який хоч щось зображає важливе і значиме у протистоянні хвороби. Зараз, звісно, ці вже питання не піднімаються от такого типу. Моляться в церквах, розповсюджуються молитви проти хвороби, звершуються різні молебні проти хвороби. Цей момент вже якби відійшов в минуле. Давайте обговоримо. Ну, я би сказав, що це такий прояв ще незрілої віри. Багатьом людям це сподобається, тому що багато людей ставляться до засобів, які дає церква, досить таким магічним підходом. Ті засоби, які має церква, вони слугують одній цілі – спасінню людської душі. Не вбивству віруса, бактерії чи когось там чогось іншого. Так? І тут було таке, напевне, прийняте рішення, що ми покропимо і вірус зникне. Вірус – це теж творіння Боже, яке хоче жити. В ньому закладена ця жага до життя. І так сталося, що його шлях і наш пересіклися. От і все. Тому я таки хотів, щоб церковні речі людина використовувала суто в духовних цілях. Для самовдосконалення, для примирення з Богом, для примирення з ближніми, для зцілення своєї душі, для очищення своєї совісті, для спасіння. А не для того, що, бо ми так можемо далеко зайти. От у нас є проблема бродячих собак, так? То давайте будемо їздити, кропитися священною водою, щоб вони зникли. Ну, вони не зникнуть, вони будуть. А от якщо людське серце зміниться, і хтось з цих собак візьме до себе додому, особливо той, хто їх вигнав певний час, так, з дому, то ми так і можемо вирішити це питання. Так. Ну, вибачайте за таке. Мені було цікаво почути вашу думку. Саму першу інструкцію, як не тільки розпочався карантин, уряд запровадив його, яку я отримав від нашої церкви, від проводу нашої церкви, саму першу хочу підкреслити. Це є заклик до молитви. І зразу мені було переслано текст молитви, переклад на українську мову з давнього требника.
І ми цю молитву рано і вечір, це є колінопреклонна молитва, читаємо в наших храмах. Найперше, про зупинення цієї пошесті. Друге, про зцілення тих, хто не захворів від цього коронавірусу. І третя думка, яка є в цій молитві, третя думка, щоб нас Бог зберіг. І четверта думка, щоб упокоїв тих, які від цієї хвороби відійшли вже у вічність. Щодо цього відео, навіть не беручи там до уваги, яка то конфесія, не має значення, правда? Особисто я би цього ніколи не робив. Ну, і небезпечно це є, і для мене воно є незрозуміле все ж таки. Маємо ще одне відео. І давайте ми спочатку подивимося, а потім обговоримо. Справа у тому, що це польський досвід, але ми маємо багато спільного. Зробить свят, твою сердце вяжет, твоего стола, пасы. Смен пек щайка, все не послави, не пари проводу. Новых потом, вас помыть, радость, что облегчения видит. Так святили кошики у Польщі минулого тижня. Можливо, варто використовувати такі креативні рішення, тому що тут і зазначу, що не порушені правила дорожнього руху, і дистанція збережена, і люди задоволені, і в храм ніхто не пішов. Уникли масового скупчення людей. То що скажете? Є розпорядження навіть наших єпископів, зокрема, що в селах, щоб священник їх ішов вулицею, зберігаючи всі санітарні норми, і благословив людям пасхальні кошики. В містах це є трудніше зробити, зрозуміло. Тут інакший спосіб нашого життя, спілкування. А в селах це буде це робити по наших парафіях. Отець Іван, може, варто все-таки повторити такий досвід на безпосередньо? Я думаю, що зараз такий час, що на рахунок креативних і не дуже різних способів буде їх дуже багато. Тому що кожна конфесія, вона намагається зараз пройти це випробування, тому що по факту це випробування і це новий формат для нашого життя, для нашого служіння, для донесення Слова Божого до людини. Тому в плані креативних способів, от отець Іван сказав, що є таке розпорядження. У нас теж є таке рішення, що в сільських парафіях люди будуть залишати кошики біля своїх дворів і там відходити назад у двір, а священник буде проходити, освячувати, тобто щоб не було тісного контакту. Стосовно міста, це зробити складно, насправді складно. Тому розглядається такий варіант, як розповсюдження молитви от, на освячення пасхального кошика, там молитва на освячення сиру, яєць, м'яса, які люди самостійно можуть прочитати вдома над своїми стравами. І в кожного дома є свята вода, вони можуть ці страви навіть посвятити власноруч, благословивши їх в такий спосіб. Разом родиною почитати молитву, це набагато буде важливіше і щиріше, ніж це було в попередні роки. Тому що більшість людей сприймає освячення кошиків як таку основну кульмінаційну подію на Великдень. Забуваючи при тому, що це за подія насправді, що ми відзначаємо в цей день і про кого взагалі йде мова, про Воскресіння Христа. А всі ці кошики, вони лише витісняли собою Христа, поміщуючи от на головне місце от освячення кошика і все. І тому сьогодні, коли задається запитання, а як же ж посвятити Пасху, то основне питання у людей – це саме як от посвятити Великодний кошик і все. Великодний кошик можна посвятити в будь-який інший день протягом всього року. Тобто це не є проблема – взяти священнику і святити Великодний кошик. А от пережити страждання Христа, через які він зараз проходить ці дні, стати одним із тих людей, який розділяє його воскресіння, і бути учасником теж в певній мірі його воскресіння, це відбувається лише раз в рік на Пасху Христову. Тому от, стосовно креативних способів, їх буде з'являтися чимало. І в кожної парафії навіть, не тільки конфесії, є свої способи, є свої якісь дії, якими будуть ділитися. Зараз, наприклад, у нашому храмі Благовіщенському
Ми вже 3 тижні проводимо онлайн-трансляції богослужінь всіх. Для нас це не було дивним і новим, тому що ми всі, як ви вже сказали на початку, користувалися Фейсбуком, вели сторінку храму, тому ми просто переінакшили своє служіння, перетранслювали його в соцмережі. І аудиторія, яка збирається на це богослуження, там декілька тисяч людей. Якщо в храмі немає нікого, а в Фейсбуці дивиться онлайн-трансляцію там декілька тисяч людей, то це серйозна аудиторія, і це є парафіяни лише онлайн. І з ними теж треба рахуватися, і їм треба виділяти свою увагу. Тому, коли ми звертаємося, то вже на камеру, кажемо вже не просто дорогі брати і сестри, а і всі учасники онлайн-трансляції богослуження. Бо це виклик для всіх нас. Хочу ще обговорити той досвід, який ви вже маєте. Отець Християн, розкажіть, як у вас цими вихідними, власне, відбулося святкування? Я можу сказати так, що особа, яка йде про освячення пасхальних страв, маємо багато різних варіантів, і також тут думаю, що у східньому обряді також ці варіанти ще будуть з'являтися. Тут в нас 3 основні. Перший варіант освячення традиційне. В нас парафіяни були поінформовані, що можна прийти, позвонити до нас. Ми хочемо прийти, освятити Пасху у храмі, щоб це зробив священник. Другий варіант, який був рекомендований нашими єпископами, була приготована молитва, ми розіслали цю молитву всім парафіянам. І вже можу сказати про дуже чудовий духовний досвід. Там була рекомендація, щоб це зробив батько в сім'ї. І вони сказали, отче, знаєте, ми не думали, що це таке важливо, що це така подія. Я, один, другий батько казав, я відчув себе це священство, яке маю від хрещення. Тобто покликаний до священства, звичайно, не для служіння у церкві, але священства як християнин. І сказав, що вперше вони відчули цю радість святкового сніданку, пасхальний день. І третя можливість в цьому році також був даний дозвіл папою Римським Франциском, що ті, які будуть дивитися трансляції, прямі трансляції, з його участі, можуть приготувати також пасхальні страви і загальне благословення, яке буде на закінчення чи служби, чи хресної дороги, яка буде також благословенням цих страв. І деякі також казали, ви знаєте, сам папа Франциск благословив наші страви. І, звичайно, тут, як Іван сказав, що переживання завдяки цьому, воно відбувається по-другому. Вже люди почали цінувати і може не повністю ще розуміти, але починають розуміти, чим є пасхальне святкування. Це не тільки освячення кошиків. Ми також приготували на ці дні, на четвер, п'ятницю, суботу та неділю літургійні тексти, які можна також привезти вдома, голова сім'ї або хтось зі старших, читати читання, роздуми, проводити адорацію Христа, поклоніння йому, чи також побути на молитві з Христом, який страждає в Гефсиманському саду чи у в'язниці. У Кіровоградській області численна єврейська община, і нещодавно вони святкували Песах. Чи вдалося їм уникнути скупчень людей, і як, власне, прийшло свято в умовах карантину, нам розповів головний рабин області Дан Закута. Шалом, здравствуйте. По поводу ваших вопросов отвечаю вам, что мы уже 4-ю неделю находимся на карантине, то есть 4-ю неделю не проводится никаких служб, никаких молитв, никаких занятий, синагоги не проводятся, синагога закрыта, все службы, все учеба, все уроки, которые были, проводятся только онлайн, все общение с людьми проводится только онлайн. Да, слава Богу, есть сегодня много разных платформ, позволяющих это делать. Песах в этом году мы провели в особо новом формате, что обеспечили всех людей, всех желающих необходимым для них, чтобы они могли провести Песах у себя дома. Да, в самом деле это время для того, чтобы иметь возможность. Основная наша задача сегодня – это
кроме всего прочего, поддержать людей пожилых, чтобы они могли не выходить из дома, чтобы могли оставаться дома. Спасибо людям, которые нам помогают в этом вопросе. Значит, да. И в сегодня время возможность разобраться с собой, понять себя и действительно привести, как бы понять, разобраться внутри своей семьи, внутри своей, как бы, детей, понять, уделить время детям, строить свои новые планы на жизнь, как мы будем, как мы жить. Больше того, перестроиться на жизнь в онлайн. Это на самом деле вполне сегодня реально возможно. Да, и даст Бог, чтобы с этого всего мы вышли с новыми силами, с новыми идеями, понимая, что Всевышний может быть только в синагоге, но и дома у человека. И это основной месседж такой, который может быть в этой ситуации, которую мы видим сейчас и сегодня. Розкажіть, будь ласка, а хто взагалі приймає рішення, як святкувати? Онлайн, в храмі чи на вулиці? Як відбувається цей процес? Будь ласка. Ну, в Православній церкві України взагалі основні рішення приймав Священний Синод щодо рекомендацій нам і всім парафіянам, як саме ми маємо поводитися. Звичайно, що ці рішення приймалися з огляду на рекомендації держави і зокрема, медиків. Ось. Але я би хотів тут зазначити, що ми знову вертаємося до того питання, що актуальним стоїть розуміння домашньої церкви. От ми провчали про це говорити, і я би хотів вже так на цьому закцентувати. Кожен християнин має розуміти, що церква є в декількох вимірах, а основа її в цьому є, що є домашня церква, де є свій устав, де таємниця шлюбу є, де є свої відносини, і є глава цієї домашньої церкви – це чоловік, якщо він є, так? Ось. І тому, звичайно, що зараз ми піклуємося про те, щоб домашні церкви мали розуміння свого покликання, своєї відповідальності, і коли ми не можемо зібратися в храмах, то, власне, багато моментів нашого життя і служіння може відбуватися саме в домашній церкві. Це, зокрема, як говорив отець, і щодо освячення кошиків, де може глава сімейства освятити їх, можуть долучитися до онлайн-трансляції богослужінь і вже окропити водою після зачитування чи спільної молитви, хто веде цю онлайн-трансляцію. Так? Є різних багато способів, як цей Великдень відсвяткувати в радості, в спокої, в злагоді, в єдності. І я би хотів наших вірних закликати зараз до того розуміння, що оця сім'я наша – це як Ноїв ковчег, де треба, коли є такий потоп, на щастя… Особливо так, в умовах пандемії. От, сховатися, пересидіти там, і це пройде. І прийде час, коли ми вже зберемося в наших храмах і прославимо Бога, і подякуємо за те, що Він поруч з нами є в тих скорботах. А відбувається якась співпраця із владою, скажімо? Ну, тому що є такий досить відомий випадок у Дніпрі. Мер Дніпра нещодавно пригрозив перерити дороги до церков перед Великоднем, відімкнути їм воду і світло. Ну, якщо вони продовжуватимуть закликати вірян приходити до церкви. В Кропивницькому ситуація значно спокійніша, наскільки я розумію. У нас дуже гарна співпраця з державними органами влади, починаючи від обласного рівня, міського, немає взагалі ніяких проблем. Думаю, вони дуже наполегливо нас просять, шлють нам листи, рекомендації, щоб ми ці вимоги, які ставить уряд, держава, досить строго зберегли. Вони, може, навіть в якійсь мірі контроль роблять, але це відбувається в досить такій конструктивній співпраці, мирній, взаєморозумінні. А ви дозволяєте, власне, себе контролювати? Ну, тобто, чи відбуваються якісь обговорення безпосередні, там, не знаю, наради? Ну, обговорення спільної, тому що і держава, і церква на сьогодні зацікавлені в тому, щоб зберегти здоров'я людей, щоб не дати поширенню вірусу. І якщо ми в цьому зацікавлені, то ясно, що буде конструктивний діалог. І навіть на міжконфесійному рівні буде конструктивний діалог, тому що всі зацікавлені, щоб здоров'я людей було збережено. І ніхто не постраждав. І тому зараз, якби от уже ця тема піднімалася сьогодні, що
церква сьогодні не повинна стати крайньою через те, що там от вона там може якісь інфекції в собі поміщувати. Церква теж зацікавлена і не менш за інших, щоб здоров'я вірян було збережене. І ми цю пандемію всі пережили з радістю, спокоєм, і всі були живі-здорові однозначно. Я би хотів додати, що ми поступаємося частиною своїх прав і свобод. Я не говорю зараз тільки про церкву, говорю про всіх громадян. Та й зрештою, що таке церква? Церква – це вір'яни, це громадяни цієї країни. Чому ми поступаємося і робимо це добровільно? Бо є певні виклики і певні загрози. Якщо влада аргументує, робить якісь розумні кроки, для нас зрозумілі, не йде на конфлікт, то ми всі, громадяни і вір'яни, зацікавлені співпрацювати, щоб подолати оцей виклик. Щодо мера Дніпра, ну, я не буду коментувати, я би тут закликав до якогось такого співпраці, ну, яка є в нас в області, де ми шукаємо порозуміння, а не конфліктів чи примусом щось робити. Ці люди мають розум, мають, як я вже казав, і відповідальність, розуміння відповідальності. І тому у спілкуванні і владою з нами, і ми з владою і з нашими вірянами, ми знаходимо як найкращі такі рішення, які мають унеможливити поширення цього вірусу. Чи в церкві, чи серед суспільства. До речі, мені було б цікаво дізнатися коментар священнослужителів Дніпропетровської області на такі слова і заяви міського голови. Це якесь нагнітання негативу. Тобто те, що погоджу там на цвинтарі готували дуже багато могил, теж ну, ніби для тих, хто помре від коронавірусу. Чи це був такий момент залякування, чи що це було, мені важко зрозуміти. Тобто я б не хотів, щоб зараз влада нагнітала панічний страх серед людей. Бо панічний страх не є добрим порадником в жодній справі. Панічний страх викликає потім ненависть, озлоблення, недовіру, і людина тоді робить зумисно навпаки. Бо ми всі сини супротивлення. Ми, коли нас до чогось змушуємо, ми протестуємо цьому. Ми кажемо, це йде наступ на наші свободи. Тому тут рекомендація, що всі ми маємо говорити з лагідністю, аргументовано і шукати якнайкращий вихід з цієї ситуації, бо виклик серйозний. У нас вже не залишилось абсолютно часу, тому моє останнє питання, попрошу вас відповісти на нього лаконічно, тому що воно важливе. Як коронавірус змінить церкву, як ви вважаєте? Які можливості, власне, відкриває цей період? Тому що богослужіння онлайн – це не тільки обмеження, а й нові можливості, власне. І тепер до вас можуть долучитися усі ті, хто не може безпосередньо прийти у церкви. Після карантину ви продовжите практикувати онлайн служіння і взагалі таку взаємодію? Чи, власне, зітхнете із полегшенням і повернетеся до звичного укладу? Я розумію, що повернення назад остаточно не буде, тому що, можливо, зміняться, можливо, якісь моменти будуть так, як раніше. Але те, що життя йде вперед, і оця вся пандемія нас тільки підштовхує рухатись вперед і змінювати наші можливості, і нашу діяльність, наше служіння, то це факт. Онлайн-трансляції – це лише один із моментів, який засвідчує те, що у людей є потреба в церкві, в молитві і в житті з Богом. От, наприклад, у нас в єпархії є таке поняття, як онлайн-записка. Тобто люди надсилають імена, які приходять нам за здоров'я чи за упокій, і ми не молимося по всіх храмах. Це є онлайн-записка, ми молимося в кожному храмі за цих людей, які надсилають імена. То виходить так, що кожного дня приходить там на смартфон по декілька сотень, а то навіть і більше тисячі імен кожного дня. І за цей період це велика кількість, тому що це займає по декілька годин в день, коли ти ці імена перечитуєш і за здоров'я, і за упокій. І це свідчення того, що у людей є потреба в молитві. І ці імена надсилають і з Польщі, де наші земляки на роботі, і з усіх куточків України, тому що у людей є потреба. І церква от саме зараз і відіграє важливу роль, тому що вона цю потребу вирішує. Вона молиться за людей. І від цього ми точно не зможемо відмовитися, бо це потрібно людям. І це важливо для людей. Вони мають тоді надію і віру в те, що буде все добре. Далі другий момент. Наскільки це відкриває нові можливості, так відкриває. Тому що ми навіть переглянули роботу недільної школи. Відразу ми перейшли на дистанційне навчання.
записуємо там ролики по темі, запитання, відповіді, домашні завдання і відправляємо. І якщо у нас недільна школа була обмежена територією, тому що ми не поміщалися, ми збирали 80 дітей в неділю, в кожного був свій час, це було дуже непросто. На протязі 6 годин всі ці три групи зустріти, провести з ними заняття, то зараз недільна школа, вона не обмежена територією, і кількість учасників може стати там і декілька сотень, і навіть тисяч людей. Почула вашу думку, отець Іван. Ну, напевно, що вже не буде такого способу життя, як укладу такого нашого життя і літургічного, зокрема, в наших храмах, в наших парафіяльних спільнотах, який був до моменту карантину. Багато що зміниться, зокрема, будемо тепер більше використовувати ці онлайн-технології, засоби масової інформації, комунікації, соціальні мережі. Я сподіваюся, хотів би це сказати, що ми з того періоду вийдемо оновлені, також як і церква. Але також в мене є така одна обава, таке застереження, щоб ми часом не, також не залишилося такого негативу в нас, щоб ми не були, не робилися відчуженими. Знаєте, оце я переживаю в своєму серці. З одного боку, надіюся, що це буде оновлений період, ми кращими вийдемо, а з другого боку, маю такий сумнів. Хочеться, щоб кращими ми вийшли. Хотілося би так. Я можу сказати так, що бачите, яке це Боже провидіння, що є така можливість, що ми вживаємо технологію, інтернет, щоб провести богослужіння, щоб зустріти своїх вірян, які не мають можливості, а можуть брати участь у літургії. Звичайно, тут можуть бути і проблеми, але також і це дуже велика допомога. І думаю, що це дає можливість більше спостерігати Боже Слово, також дійти до тих, хто сьогодні був вдома, десь в іншій місцевості, де немає храму чи церкви, щоб прийти. Важко було. Зараз може включити інтернет, може подивитись, може спілкуватися. Може, якраз це буде нагода до навернення, до того, щоб стати віруючою людиною. Але з другого боку, є питання. Ми знаємо людину. Людина завжди вибирає те, що простіше. Закінчиться карантин? Чи є онлайн-трансляція? Чи я залишусь, може, вдома, тут краще, спокійніше? Чи піду на богослужіння? Дякую, Владико Марк. Церква Христова і до цього, і тепер, і в майбутньому буде використовувати всі засоби, які будуть сприяти поширенню вченню Христа. Але, звичайно, що жодні засоби не замінять спільних богослужінь. І тому ми перечекаємо цей карантин. Звичайно, що будуть певні зміни. Я не думаю, що вони будуть знакові і значні. Але дуже простий приклад. Любителі футболу, як би його не транслювали, все одно йдуть на стадіон, де нічого дуже й не бачать, але ця атмосфера, в якій вони перебувають, є для них дуже цінною. Хто любить театр, йде в театр. Хто любить кіно, йде в кінозал. Він не сидить вдома, не дивиться це по телебаченню, бо людина хоче бути в середовищі однодумців. І тому оця цінність спілкування, спільність спільної молитви, вона лишиться назавжди, і це треба ж розуміти. От. І немає в цього, це викликати в когось якесь здивування, що ми хочемо бути в єдності і в спільній молитві. А щодо самого цього виклику коронавірусної інфекції, пандемії, то тут є питання не так, чи зміниться церква, як питання, чи змінимося ми люди, якими ми вийдемо, кожен з нас після цієї пандемії. Чи ми переосмислимо наші цінності? Бо справді, коли ми є в таких критичних моментах, ми бачимо, що деякі речі взагалі вже нічого не вартують, а деякі речі набувають свої цінності. А любов, жертовність, милосердя завжди цінні. От до цього я би закликав наших вірян і наших громадян здобувати те важливе, а другорядне відсікати і на нього не звертати уваги. Дякую вам за розмову, глядачам за увагу. Принагідно вітаю вас із прийдешнім святом Великодня. Бажаю здоров'я і бережіть себе і своїх близьких. Це було ток-шоу «Просто-непросто» і я, Дарина Романська. Побачимось рівно за тиждень.